тесно було гроші заробити, не було де. Тут як ті фабрики вже, де сидіти, то вже фабрики як був, перший сім був. Ту на годиці від погоди, Боже знає, перший сіп був, а не було в роки, вертіли глибоко, геть лишили, в рітнім був. О, в рітнім вже геть, це ті робітників було, що це вже фабрики, то зміни були, три зміни, на рано, друга з полудня, третя. Від півночі вже до ранку, то були такі труби, що трубили в полудню, в 11 годину, в 12, 3, а вночі, в півночі трубили, бо хто і в 11, і в 12 вночі, або може хто спить, трубили, був, сторожі були там спеціальні такі, що трубили вночі, о. Аби, може, хто не чує, заспавимо. Кожного годинник мав бачу, не кожного будинник був, бо так треба було пильнувати, аби не заспати, аби занакрутити годинник. А де хто-то по місяці, по зорості пізнає, сама пізнала, по зорості. Ага, ось як є, а то вже ж навесні, світовка сходить, то вже знали, куди йти, світовка сходить. Ясна зоря, друзі, була гарна.